Вітаю разом з вами. Програма «На часі». Сьогодні ми будемо говорити про відповідальність. Про відповідальність, яка обов'язково настане, якщо ви раптом забудете або свідомо відмовитесь сплачувати аліменти. Аліменти покладені на вас законним рішенням українського суду. Яка межа цієї відповідальності може настати? Ми маємо нагоду сьогодні поставити декілька питань заступнику начальника головного територіального управління юстиції Вінської області, начальнику управління Державної виконавчої служби Андрію Сускову. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день. Отже, дійсно, знаємо про те, що з 29 серпня цього року вже днями в силу вступає другий пакет законодавчих змін, який ще посилює відповідальність неплатників аліментів, посилює у порівнянні із змінами і таким самим посиленням, яке вже відбулось у лютому, двічі за рік. От 2018 рік – чорний рік для неплатників аліментів. Чому саме цього року так активно українська Феміда почала звертати увагу саме на цю категорію громадян? Ну, сказати, що саме цього року ми не можемо, але завжди пріоритетним напрямком роботи як і Міністерства юстиції, так і виконавчої служби в цілому було робота по забезпеченню стягнення аліментів. Однак законодавець в цьому році був напрацьований певний досвід, і в лютому місяці прийнятий перший пакет законів «Чужих дітей не буває», в якому значно посилили відповідальність боржників за несплатами аліментів і посилили заходи впливу до даної категорії громадян. Певними новаціями були нові зміни в законодавстві стосовно винесення окремих постановок, складення окремих адміністративних протоколів. Тобто тут достатньо масштабні зміни в законі. І для того, щоб перейти до другого пакету закону «Чужих дітей не буває», якщо вам цікаво, я спершу вам проінформую за перший пакет. І давайте зупинимось на ньому докладніше. Так, докладніше. І які заходи були вжиті державними виконавцями Вінницької області, яких результатів ми досягли. До речі, у вас з'явилось більше прав чи можливостей? В нас з'явилося більше можливостей. Права в нас і так були стосовно виконання даної категорії рішень суду, а з'явилось більше можливостей все ж таки заставити особу, яка не сплачує аліменти, їх все ж таки заплатити. Тому що в законі були і раніше передбачені можливості державного виконавця застосовувати заходи арешту, примусової реалізації майна. Воно таки залишилось, але з'явилися такі новаційні підходи, як, наприклад, якщо у боржника є заборгованість по аліментам понад 6 місяців, державний виконавець застосовує заходи, обмежує йому виїзд за кордон, виносить 4 постанови, обмежує йому виїзд за кордон, далі виносить постанову про обмеження полювання, користування зброєю і обмежує право використовувати транспортний засіб, тобто керування транспортним засобом. Тобто це зміни, які відбулись згідно першого пакету «Чужих дітей не буває». «Чужих дітей не буває», наскільки я розумію, цей слоган з таким хештегом, його можна помітити в соціальних мережах, він говорить про те, що законодавець більше звернув увагу на те, що, наприклад, тобто подружжя розбереться, чоловік і жінка, між ними можуть бути різні конфлікти, так буває, але від цього не мають страждати діти. Тобто, в першу чергу, законодавець захищає права дітей. Звичайно. Права дітей і права матерів, які на сьогоднішній день можуть в більшій мірі забезпечити права дітей шляхом отримання коштів. Ну, що цей закон, в першу чергу, у нас має фінансовий слід, який йде саме в стягнення аліментів, саме в грошовому вигляді. Про які суми йдеться, принаймні, у Вінницькій області на початок 2018 року, щоб ми уявляли? У нас на сьогоднішній день
проводиться, ну, проводимо статистичні дані. На сьогоднішній день державними виконавцями Вінницької області стягнуто 56 мільйонів 275 тисяч аліментів. Це з початку року? З початку року. З початку застосування закону з 6 лютого 2018 року. Чи можна навести мільйон. Приклад окремого випадку неплатника аліментів? Значить, про яку суму можемо говорити? Щотижнево в нас є позитивна динаміка і є позитивні випадки, коли щоденна одна ж сума стягнення є більше 50, 60, 70 тисяч гривень. Це за один раз державний виконавець, застосувавши вимоги закону про виконавче провадження зі всіма змінами. Всі можливі механізми. Всі можливі механізми застосував до боржника і стягнута сума, яка накопичилась там роками. За два, за три роки останніх. І за один день ця сума погашена. Пане Андрію, а чим неплатники аліментів весь цей час, ці роки мотивували і те, що вони не можуть платити ці кошти, тобто сума боргу накопичувалась роками? Ну, дивіться, у нас дане питання, чому ці зміни в закон, перший, саме перший, і другий, чужих дітей не буває, тому що в початку мотивація була боржників яка? У мене немає майна, у мене немає роботи, у мене немає з чого взяти, стягнути кошти, значить, я нікому нічого не винен. Ну, це не важко перевірити, правда? Звичайно, це шляхом перевірки. Це, звичайно, державний виконавець, який зараз, так і раніше, перевіряв ці всі дані шляхом доступу до відповідних реєстрів рухомого, нерухомого майна, перевіряються бази даних ДФС стосовно, чи працює боржник пенсійного фонду. Тобто ці заходи вживалися і раніше, але мотивуємо ситуацію, в нього, в людини нічого немає, він ніде не працює, або працює не за основним місцем роботи. Ну і взяти з нього немає що. Взяти з нього немає що. На цей момент, на сьогоднішній день, державний виконавець наділений правом, якщо такі є от випадки, він застосовує до нього санкції в вигляді відповідних постанов. Обмежує його виїзд за кордон. Якщо він десь працює, а там, можливо, виїжджає за кордон, він вже не виїжджає за кордон. Обмежує право керування транспортними засобами, право полювання, носіння зброї. Тобто неплатник чітко розуміє, що йому вигідніше фінансово все ж таки сплатити. Все ж таки сплатити. І є ще один захід впливу, ну він не один, але один із. А саме державний виконавець, якщо є заборгованість по аліментам понад 6 місяців, він має право скласти адміністративний протокол, який в подальшому направляється до суду, і суд вправі встановити даному боржнику суспільно корисні роботи в розмірі там від 140 чи 120 до 240 годин. Всі кошти, які отримують з, ну, заробітну плату цього боржника, вона вся йде на погашення аліментів. І от хочу навести вам цифру. Станом на сьогоднішній день на рахунки відділів ДВС надійшло 150 тисяч гривень від таких працюючих боржників. Тобто це ефективний це механізм. Якщо ти сам не можеш знайти собі роботу, там, держава знайде тобі в примусовому порядку. Ну і зрозуміло, що це робота буде для малокваліфікованих спеціалістів. Тобто це підмітають вулицю, збирають сніг. Така собі трудотерапія. Я думаю, що вона може принести користь. Ви сказали про адміністративну відповідальність. Чи може наступити кримінальна відповідальність? Кримінальна відповідальність, вона і могла наступити без цих законів. Є стаття Кримінального кодексу, яка передбачала, що за несплату аліментів людина притягується до кримінальної відповідальності. Однак на сьогоднішній день законодавець передбачив право стягувача на звернення в правоохоронні органи по даному питанню. Обов'язок же ж державного виконавця лише повідомити. В разі наявності заборгованості по аліментам більше ніж 3 місяці,
державний виконавець направляє стягувачу повідомлення, в якому розписує, що заборгованість становить така-то сума, що перевищує заборгованість за 3 місяці, і роз'яснює стягувачу право на звернення в правоохоронні органи для порушення кримінальної справи. Тобто державний виконавець сам не направляє документи, він лише повідомляє стягувачу. От, до речі, сьогодні з нами на зв'язку Ірина Добровольська, вона виконує обов'язки начальника відділу комунікації управління поліції у Вінницькій області. Ірина, доброго вечора. Добрий день. Ірино, сьогодні з Андрієм Сусковим, начальником управління Державної виконавчої служби, говоримо про злісних неплатників аліментів. І щойно говорили про адміністративну відповідальність і кримінальну, яка може настати у випадку, коли людина принципово відмовляється сплачувати свій борг. А з боку Національної поліції, що можна прокоментувати в зв'язку з цією ситуацією у 2018 році? А вже ж, за несплату аліментів передбачена і кримінальна відповідальність. З початку року нами, органами поліції, перебувало на обліку 23 особи, які ухиляли від сплати аліментів на утримання своїх дітей. В цьому році оголошено в розшук було 12 осіб. Розшукали 12 осіб, і сьогодні так цифра 23 особи так і залишаються перебувати у розшуку. Кримінальна відповідальність за такий злочин, ну це правопорушення, так, передбачає собою обмеження волі на срок до 2 років. Тобто закликаємо людей не переховуватись, а допомагати в першу чергу своїм дітям, і також не бути боржниками перед державою, перед дітьми своїми, перед відповідати за свої вчинки. Дякую, Ірино, дякую за ваш коментар. Дійсно, ми знову повертаємося до того, що в першу чергу потрібно подумати про дітей. Все ж таки, чужих дітей не буває. Пане Андрію, продовжуємо. Давайте ще раз нагадаємо. Отже, у лютому місяці ви отримали можливості накладати додаткові обмеження на боржників, такі як невиїзд за кордон. Що там ще було? Заборона використання зброї, заборона полювання, заборона користуватися транспортними засобами. І все це діє до сьогоднішнього дня? До сьогоднішнього дня діє. Але повертаємось до того, що 29 серпня? 29 серпня, Міністерство юстиції, Департамент державної виконавчої служби проаналізували, яким чином, які є, можливо, прогалини, які є недопрацювання першого закону. Тобто він працює на практиці, це дуже розумно. Які є недопрацювання, і другим пакетом законом «Чужих дітей не буває» встановили ряд інших обмежень. Таких як, наприклад, раніше було 6 місяців заборгованість мала бути у боржника для того, щоб для нього застосували дані санкції. На сьогоднішній день за 4 місяці. Для певних категорій дітей, називаємо їх хворими, там є цілий перелік, якщо можна зачитати, дітей, які там з переліком певним захворювань є, то по цим дітям 3 місяці має бути заборгованість. Державний виконавець на сьогоднішній день... Тобто така категорія не може довго чекати? Так, не може. Тобто ви визначили, що і на сьогоднішній день вже поставлена задача перед державними виконавцями Вінницької області для того, щоб в нас не було такої інформації по дітям. Нам зараз її треба застосовувати. На сьогоднішній день таких дітей 16. Поки що. Тому що інформація кожен день уточнюється. На сьогоднішній день таких дітей 16, по яким постанови необхідно виносити на місяць раніше. Далі по змінам, якщо в боржника заборгованість понад 1 рік, 2 роки і 3 роки, там воно розмежовується, йому застосовуються додаткові фінансові санкції. Я прошу пробачення, а якщо у боржника є борг, і є визначена певна сума, яку він має сплачувати щомісяця, і він сплачує, але не визначену суму, а меншу.
Чи не вдаються до таких хитрощів? І яка реакція Законодавець передбачив, що сума заборгованості має бути за, ну, на сьогоднішній день, наприклад, понад 6 місяців. Uh-huh. Рахується сума заборгованості, якщо він, я розумію, що ви питаєте, що якщо він частково платить, а частково ні. Вона ж частково не сплата, знову набігає місяць за місяцем, за місяцем. І все одно вона досягне певного рівня. Вона пізніше досягне, якщо він взагалі не платив. Але відповідальність все одно настане. Тобто ця відповідальність буде. І додатково на даних боржників, якщо заборгованість буде понад рік, понад два і понад три, буде застосовано штрафні санкції, які будуть стягуватись на користь стягувача в розмірі 20, 30 і 50%. І я би порадив би, якщо маючи таку нагоду, порадив би боржникам, тому що не говорю чоловікам, тому що в нас є і жінки боржниками. Раджу боржникам, тут ще є сьогодні 22-23 число, ще є там трошки менше, чи майже тиждень, да, розрахуватися по заборгованості і не мати додаткових фінансових санкцій. Ми говоримо про те, що Державна виконавча служба може реалізувати майно боржника, перевести його у фінансовий ресурс, завдяки якому, власне, борг і буде погашено. Чи є можливості у боржника, обставини мають бути різними, почати сплачувати борг, який є, все ж таки в визначеному порядку? Звичайно, до моменту, коли, державне підприємство СИТАМ, яке на сьогоднішній день проводить реалізацію майна, яке передає державний виконавець, до моменту, поки не визначено там визначений день, не проведені, не почалися торги, державний виконавець має право закінчити виконавче провадження або направити постанову про звільнення майна даного з-під арешту. Це в випадку тому, якщо боржник розрахується до продажу його майна. Державними виконавцями під час застосування закону неоднократно продається майно з електронних торгів боржника. А є моменти, коли вже готові пакет на реалізацію, і все ж таки розум перемагає, і кошти знаходяться. З приводу прав батьків щодо їхніх спільних дітей, знаємо про те, що в цьому відношенні також відбулись зміни, принаймні у можливості одного із батьків брати з собою дитину при поїздці за кордон. Який на сьогоднішній день механізм, як він працює дійсно? Чи може один із батьків без згоди другої половини спільну дитину вивезти за межі України? Значить, передбачено першим змінами до закону чужих дітей не буває. Передбачено, що в разі наявності заборгованості понад 6 місяців, той з батьків, з яким дитина проживає, має право отримати довідку державного виконавця. Довідка надається не пізніше 3 робочих днів. Отримати довідку державного виконавця про наявність заборгованості. Дана довідка дійсна понад місяць. І без будь-якої додаткової угоди, яка раніше оформлювалася у нотаріуса, має право вивезти з метою лікування, навчання, там інших змагань, інших визначених заходів на строк, що не перевищує 1 місяця за межі України з такою довідкою. Ми з прикордонниками... Тобто лише довідка державного виконавця і все? Довідка державного виконавця з підтвердженням того, що є заборгованість понад місяць. Угу. Понад 6 місяців є заборгованості. Має право виїхати за кордон. Зміни, які будуть з 29 числа, передбачають, що особа, яка вчасно сплачує аліменти, має право звернутися в судові органи і в скороченому провадженні вирішити питання щодо
без згоди одного з батьків отримати дозвіл на виїзд дитини за кордон, без згоди іншого з батьків, якщо він її не надав протягом 10 днів. Тобто це надається не тільки шляхом примуса, але шляхом, ну, даний закон передбачає тим категоріям громадян, які самостійно сплачують аліменти, не мають заборгованості, такі можливості на додаткове, не знаю, спілкування з дитиною. Такі є новації, які будуть діяти з 29 серпня. Протягом 2018 року на власному досвіді, які відчутні зміни ви побачили у частині комунікації між, ну, ми розуміємо, учасниками з боку держави цього процесу, і, власне, будь-якого, мабуть, процесу є виконавча служба, суд і правоохоронні органи, і кінцеве рішення, все ж таки, реалізація і захист прав дітей чи одного із подружжя залежить від комунікації, належної комунікації всіх цих трьох структур. Чи відбулись відчутні зміни? Дивіться, ми говоримо про те, що для того, щоб скоротити час вжиття заходів державним виконавцям, на сьогоднішній день зробили механізм, коли, наприклад, звернення до суду, яке було необхідне до лютого місяця, державний виконавець для заборони виїзду за кордон боржника звертався в судові органи. В них своя певна є завантаженість і питання вирішувалось там, наприклад, 10-денний термін. А державний виконавець має право в разі наявності такої заборгованості самостійно на сьогоднішній день вирішувати це питання. Тобто, мінус 10 днів. Мінус 10 днів. Тобто звідси виключили і мінус певну завантаженість роботи канцелярії суда, певних працівників. Тобто ми виключили навпаки, ми її не підтягнули до цієї, до вирішення цього питання. А розвантажили в цій частині. Да, в цій частині. Звичайно, працівників правоохоронних органів, а саме Нацполіцію, завантажили, тому що постанови про накладення обмежень в праві керування, користування зброєю, все ж таки на виконання направляються до цих структур. Це ми завантажили, ну, значно завантажили роботи, але всі працюємо на один результат, так що... З 2008 року, от спочатку впровадження першого пакету законодавчих змін, яка динаміка розкриття і зменшення, ну, наприклад, там, да, кількості боржників? Ми часто говоримо про те, що, ну, щороку, принаймні, правоохоронні органи завжди звітують про зменшення, зменшення, зменшення. В цьому випадку ми бачимо вже достатньо прикладів і механізмів того, що протягом всього півроку відбулись відчутні зміни. І, здавалось би, другий пакет, можливо, і був би не потрібен. Другий пакет, з вами погоджуюсь, що відбулися значні зміни і, можна сказати, покращилася в цьому напрямку робота там в 2-2,5 рази. Прийняттям третього пакету з 29-го запровадження, ну, почнуть діяти. Я не можу сказати, що воно ще вдвічі буде краще, але знову ж таки буде певний відсоток осіб, які все ж таки дійде, що треба, необхідність є заплатити аліменти і застосовуються додаткові важелі впливу знову ж таки до боржника. Тобто, якщо перший пакет, можна говорити про він те, був, що він кардинально він змінив? Він був фундаментальний, да, так, він був фундаментальний. Другий пакет, він підправляє, коригує, підправляє перший пакет. От, наприклад, були, більше до статистиці, були, державний виконавець вживав заходи щодо накладення, складення адміністративного протоколу за заборгованість по аліментам, якщо перевищує 6 місяців. В нас на сьогоднішній день є боржники, які ухиляються від виконання суспільно-корисних робіт. Їх по Вінницькій області близько 20 осіб. Відповідальності за це діяння не було, тому що це була новація определенно, не було відповідальності. Другий пакет змін законів передбачає вже до даної категорії осіб є адміністративне
адміністративну відповідальність у вигляді арешту строком до 10 днів за ухилення від сплати від суспільно-корисних робіт і кримінальну відповідальність за ухилення, за злісне ухилення від, від виконання у вигляді суспільно-корисних робіт до, на строком до 2 років. Тобто от зараз можна просто звернутися до наших глядачів, особливо до цих 20 зазначених осіб, що в них ще є час до 29 серпня, почати, все ж таки почати виправлятися. Почати виправлятися, так. Да. Є час. Знаємо, я знаю про те, що і в частині побачення батьків із своїми дітьми також відбулись певні зміни, який порядок встановлено на сьогодні, і чи відбудуться зміни після 29-го? Даний встановлений зміною до закону, встановлена нова стаття закону про виконавче провадження, вона, зараз вам її назву, вона буде 64 прим. 1, і встановлюється новий порядок виконання рішень про встановлення побачення з дитиною або усунення перешкод в побаченні. Він почне діяти з 29 серпня? З 29 серпня почне діяти ця норма закону, яка передбачає порядок, як державний виконавець відкриває виконавче провадження. Передбачає, що по даній категорії виконавчих документів не передбачено сплачувати авансові внески. Тобто це додаткові кошти, які могли б сплачуватися сторонам виконавчої, їх не потрібно. Є передбачений порядок самостійного виконання даного рішення суду, коли є рішення суду і сторони між собою, батьки між собою погоджуються, яким чином виконувати. Але передбачений примусовий порядок виконання даного рішення суду, коли двоє з батьків не можуть домовитися якийсь певний термін чи певний час зустрічі, тому що тому одному краще зручно в п'ятницю, а другому в понеділок, до обіду, після обіду. Ну, законодавець, вибачте, передбачив, що якщо є така суперечка, то державний виконавець визначить в час і коли має бути відбутися побачення. Ви, шановні, будете вже підлаштовуватись. Да, тут спочатку дається можливість самостійно вирішити це питання, ну, розумно, а в разі, якщо не вирішили самостійно це питання, державний виконавець вже своєю волею вирішує, в який час і коли має бути відбутися ця зустріч. Ну і передбачає відповідальник, яка настає до батьків, якщо вони відмовляються від надання побачення. Тобто застосовуються штрафні санкції. Після застосування штрафної санкції до боржника його він автоматично попадає в нас така, називається дошка ганьби. Це першим пакетом санкцій з закону чужих дітей не буває. Встановлена всеукраїнський відкритий реєстр боржників зі сплати аліментів, і туди будуть попадати боржники, ну, хто не виконує рішення суду стосовно встановлення побачення. З їхніми світлинами можна буде побачити обличчя? Звичайно. Тобто все ж таки це закон про інформацію, да, про персональні дані. Буде ім'я по батькові, да. Захищає навіть боржника захищає від розголошення. Ну, від його розголошення його персональних, персональних даних. Да. Да, прізвище, ім'я по батькові буде. Тобто це такі новації цією статтею передбачені. Залишається не так багато часу, але все ж таки не можна запитати. Наскільки я розумію, все ж таки час від часу у певних випадках реалізація постанови суду, забезпечення права дитини чи одного із подружжя на своєчасну сплату аліментів, яке забезпечують державні виконавці, все ж таки інколи забезпечується і силовими методами, я маю на увазі, що державні виконавці можуть чинити опір. Можливо, їм доводиться з застосуванням сили проникати в приміщення. Наскільки захищений сам державний виконавець на сьогоднішній день під час виконання своїх обов'язків? Ну, державний виконавець, якщо він це передбачає, що під час виконання даного виконавчого, певного виконавчого документа можуть бути порушення громадського порядку і такі заходи, як
як напад на державного виконавця або на сторін виконавчого провадження, залучається за постановою державного виконавця, залучаються працівники поліції, які в час мають бути направлені за 3 дні відповідний районний відділ Нацполіції, і звідти направлені працівники поліції для забезпечення громадського порядку. Такі випадки є. Працівники поліції вчасно реагують на по даному напрямку, і але знову ж таки у державного виконавця, коли він переступає поріг будинку з певним там описом майна або іншим, він не може передбачити 100%, яка там буде протидія, тому що різні ситуації може спочатку бути нормальна, а потім вона накаляється і переходить в розряд там непередбачуваної ситуації. Тому, в принципі, державний виконавець може і просто викликати 102 по телефону і чекати наряд поліції. Буває, що і до виконавця викликають наряд, там приїжджають працівники поліції, встановлюють особи, відповідно від підстави чого вони діють. Все ж таки, це небезпечна робота. Да. Але, сподіваємось, все ж таки державні виконавці на сьогоднішній день також захищені, тому що також мають право на безпечні умови праці. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час, завітали до нашої студії. Дякую за ваші відповіді. Дякую вам, шановні глядачі. Залишайтесь разом і надалі з телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще багато цікавого.